Хворі на ниркову недостатність з віддалених районів Миколаївщини вже найближчим часом зможуть отримати допомогу у місцевих лікарнях. Представники влади та німецькі спеціалісти сьогодні підписали меморандум про співпрацю. Відтак в області буде реалізовуватись проєкт з відкриття та оснащення діалізних центрів. Для реалізації проєкту вибрана Баштанка. Таким чином хворі на ниркову недостатність з Казанківського, Новобузького, Снігурівського та Баштанського районів зможуть швидко отримати необхідну медичну процедуру. Коли людині тричі на тиждень треба їздити на сеанс діалізу, бо в нього немає сечі, анурія, і він повинен їздити, одержувати життєво необхідну процедуру. От він їде з Нового Буга, з Баштанки, зима, літо, сніг. Зараз, коли була у нас заметіль, хворі 6 днів не могли доїхати до діалізу. Деяких вони замовляли швидку, замовляли якийсь транспорт. На відкриття відділення німецькі інвестори виділили 15 мільйонів гривень. Ця сума піде на підготовку приміщень, якісне водопостачання та обладнання, 5 апаратів гемодіалізу. Медичний персонал навчатиметься як в Україні, так і за кордоном. Спеціалісти, які технічно обслуговують ці апарати, вони повинні мати певну кваліфікацію. Враховуючи, що ми розглядаємо це районні відділення, значить ми готові цих спеціалістів обучити безпосередньо виробника цього обладнання. Вони поїдуть в Італію, значить, на фірму Белко, це там коло Мілану, значить, і вони там зможуть пройти обучення і вернутися вже сюди готовими спеціалістами. Компанія «Лізаформ Медикал» вже не перший рік виступає інвестором у сфері медицини на території України. За її підтримки в Херсонській, Сумській та Львівській областях відкриті технологічно нові відділення гемодіалізу. У нас була можливість переглянути, як працює це обладнання, як обслуговуються хворі, яка цінова політика, чи не перевищує вона ринкову вартість процедури гемодіалізу. Після такого детального моніторингу ми обрали саме цю компанію, як компанію-інвестора в обладнання гемодіалізу для Миколаївської області. Зараз в області функціонує два відділення – у Миколаєві та Вознесенську. Нині постійна медична допомога потрібна 163 хворим з нирковою недостатністю. За минулий рік були проведені 20 000 процедур. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.